ідеєю, чинником, лейтмотивом створення твору, який називається «Вічно в серці», стало моє бажання нагадати людям про те, що захисників, які віддали життя за батьківщину, які втратили здоров'я, захищаючи Україну, потрібно пам'ятати не тільки виключно по святам, в День захисника батьківщини, Збройних сил України і таке інше, а повсякчасно і повсякденно. Горять калини кетяги червоні на жовтім тлі осінніх килимів. І сонце виграє у кожнім гроні, і всюди чутно молитовний спів. Покрова землю вкрила подолистам, а в душу лине світла благодать. Сьогодні в ці хвилини урочисті усіх загиблих хочу пригадати. Хто беззавітно так любив країну, кому уже не буде вороття, життя хто положив за Україну, кому уже не буде вороття. Давайте пригадаємо поіменно усіх героїв підлої війни, приспустимо обвітрені знамена, ми, доньки українські і сини. Герої завжди будуть в нашім серці, а імена їх житимуть в віках. В тилу, на фронті, в повсякденнім герці, не тільки в день святий захисника.